нам не варто забувати, що ми все-таки є український парламент, і трошки увагу і самим собі приділити з приводу того, і як ми працюємо, в яких регламентах, і який приклад ми, власне, показуємо. Тому в мене пропозиція, Володимир Борисович, так само цей тиждень, знаєте, показати якісь результати, якщо не в контексті уряду, то бодай в контексті парламенту, бо це точно в наших силах. В нас є законопроекти 1591, зокрема, про відкритість роботи комітетів. Всі нібито погоджувалися, це все ми обговорювали з вами в Брюсселі, з приводу доступу відкритого на засідання комітетів, з приводу прямої трансляції. Знаєте, напевно, український парламент, ухваливши такі речі, міг би просто показати людям, що він взагалі робить і що він працює, бо виглядає, що ми не працюємо, а тільки сваримося один з одним і в екранах, і в оцих от баталіях на брифінгах, а от відкрити комітети ми не можемо, і цей законопроект вже там багато місяців лежить. Я щось не розумію, в чому проблема його все-таки поставити і ухвалити, комітет він прийшов. Давайте покажемо приклад, почавши з себе, що ми можемо себе відкривати, бути підзвітні, прозорі. Ну і 1895, знову-таки, всі хочуть, щоб ми там покарали, притягли до відповідальності, все дуже правильно. 1895 – це санкції за неособисте голосування. Ми боїмося прийняти рішення про те, щоб видаляти за неособисте голосування на якихось 5 засідань Верховної Ради. То якщо ми самі себе боїмося покарати і показати, що ми готові бути в цьому сенсі відповідальні за Конституцію України і за її виконання, то чого ми хочемо від уряду, від інших речей, чого ми всіх вчимо, а себе не можемо показати себе приклад. Пропозиція 1591, 1895, порядок денний на цей тиждень. Дякую.